Чернівецькі вболівальники вибрали найкращого спортсмена 2018 року на Буковині. Відповідне голосування відбувалось на одному із спортивних ресурсів, і переможця визначили буквально на останніх хвилинах. Тож, хто став номером один для буковинських фанатів, розповість Микола Швець. У рамках онлайн-голосування пальму першості вболівальницьких симпатій виборів каратист Валерій Чоботар, який зумів зайняти друге місце на чемпіонаті світу. Разом із цим історичним досягненням Валерій успішно виступає у регулярних серіях карате по всій Європі. Насправді старт був непоганий, тому що я здобув перше місце в Іспанії в Гвадалахарі на серії А, потім поїхали в Дубай, там став третій. Практично на всіх прем'єр-лігах я боровся за медаль. І заключний турнір, який був найважливіший в цьому році, це був чемпіонат світу, там зробили друге місце. Це історичний результат для України. І, в принципі, задоволені проробленою роботою і будемо працювати надалі для того, щоб зробити медаль на Олімпійських іграх. Зараз Валерій є основним у збірні України, що робить його претендентом на участь у Олімпійських іграх, які відбудуться у Токіо у 2020 році. Даний старт стане першим в історії змагань, коли карате отримає олімпійський статус. Справді, поки що думаємо про Європу, потім будуть європейські ігри саме в цьому році, і вже після них ми будемо думати про Олімпійські ігри, але надзвичайно сильно хочеться зробити там золото, тому що це перший крок для карате, і бути першим в історії на першому вже турнірі – це надзвичайна подія, яку, я думаю, нам вдасться зробити, якщо все буде добре в фізичному стані, психологічному, будемо працювати. Друге місце за підсумками голосування зайняв одноклубник Валерія Чоботаря Андрій Заплітний, а третій легкоатлет – Власте Лежинський. Микола Швець, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».